Марія Атлас оформлює паспорт за новими розцінками. Робить його вперше. За нетерміновий документ дівчина має заплатити 682 гривні. Каже, на зміну ціни не зважала. Ви знаєте, я не знала, скільки вона була, то для мене ціна була навіть і дуже приємна. Є дуже добрі плани на майбутнє і дуже хочеться з'їздити за кордон, мабуть, та побачити світ. Напередодні підвищення вартості оформлення закордонних паспортів збільшилася кількість охочих оформити документ, говорить Ольга Гривач, начальниця управління адміністративних послуг. Дуже велика явка була останні два тижні. Це, якщо раніше ми приймали до 25-30 осіб на день, то останній тиждень у нас було 40-50 осіб за день. За останній тиждень десь було приблизно 220 осіб ми обслуговували в центрі. Це перше збільшення вартості біометричних паспортів за останні три роки. Частина отриманих додатково коштів, близько 200 мільйонів гривень, піде до місцевих бюджетів у 2019 році. Ольга Гривач розповіла, що необхідно, аби оформити закордонний паспорт. Якщо звертається до нас людина вперше, вона пред'являє свій паспорт громадянина України, закордонний паспорт, якщо він був, ідентифікаційний код та сплачує вартість послуги. Якщо людина оформлює для дитини цей паспорт, то вона ще пред'являє свідоцтво про народження. Світлана Кльосова, Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини Я, Миколаїв.